Друзі, я не думав, що доведеться ще раз зробити включення, але тут активізувалась ватка, яка дуже хоче поспілкуватись з іншими громадянами України. От, тому доведеться, мабуть, ще раз показати, що зараз відбувається на Алеї Слави в місті Одесі. Я не в АТО, але я... Тут якась бабуся кричить, чому вона не в АТО. Я не бабуся, ви не бабуся. Розкажіть, будь ласка, з якою метою ви тут знаходитесь? Можете розказати? А ви тут не знаєте, що сьогодні? Це для вас не свято. А ваше время це чиє? ОУН-УПА, це ж посібники фашистів. ОУН-УПА це хто? Посібники Гітлера. Посібники Гітлера. Це время великого українського народу, победителя фашизму. А без нашого согласия... Рашизма? Я перепрошую, мені почулось рашизма, правильно? Лише пам'ять про моє. Скажіть, а чий Крим? Где победили? Чий Крим? В какой битве? Російський Крим. Супер. Кого? От дивіться, ці люди отримують українські пенсії. От я хочу звернути увагу на цю жіночку, яка говорить, що ми заработали українську пенсію. Приберіть руки. Я з вами не спілкуюсь. Я 40 років отработав. Визнають, це привід визнавати окупацію чужої країни. За квартиру не платив. Та не гавкайте. По черзі. Не всі зразу. Я не провокую, я веду зйомку. Я не порушую законодавство. Я не порушую законодавство. Я проводжу відеозйомку. Так, мене зараз крутять співробітники поліції і виводять мене з натовпу. Я не порушував українське законодавство. Що значить провоцируєте? Я знімаю те, що відбувається. Ви зараз порушуєте мою свободу пересування, конституційне право. Приберіть ваші руки! Руки приберіть. Все. Чим ви керувались? Ні. Тепер ви мені поясните, яким законом ви тільки що керувались. І що я порушив? Провокували в НАТО. Провокували. Стаття, визначення в законі. Назвіть мені визначення закону. Це до побачення, каже. Це називається спілкування з національною поліцією. І ще раз, яку статтю закону, якого кодексу я порушив? Я ще раз вам повторюю, ви провокували в НАТО. Стаття з законодавства, ви повинні керувати законодавством. Я вам повторюю, якщо ви не розумієте українську мову, я перейду на руську. На руську. Російську. Я вас ще раз питаю, яку норму закону я порушив? Я вже відповів. Чому ви застосували до мене силу? Ви не назвали норму закону. Представтесь, будь ласка. Лейтенант поліції Ткаченко. Дякую. Навзаєм. Цікаво. Тобто, у нас є якесь нове визначення в українському законодавстві, яке називається «провокуєте». Провоцируєте. І співробітники національної поліції не можуть пояснити, на який законодавчий акт вони спираються, застосовуючи силу. А як це називається? Я бачив. Старався вас зупинити. Бачив своїми очима. Нормальна людина нормально себе веде. А ти хоч як треба? Так. Значить, якийсь цирк у нас відбувається зі співробітниками поліції, які всупереч українського законодавства займаються незрозуміло чим. От. І дивіться, як вони всі за мною біжать, ці співробітники поліції. Прекрасні люди. Тобто поліція не розцінює заклики про порушення територіальної цілісності, про бандерівських бєсів і слова про те, що якісь особи визнають Крим частиною Російської Федерації за будь-які порушення. Порушником, на їх думку, є я, який фіксує те, що тут відбувається. Доброго дня! І вас зі святом! Скажіть, чому ви прийшли? А ви скажіть, ви вдягнулись от в такі кольори. Це колір російського прапора, правильно? Ні, ви просто кожного разу так вдягаєтесь. Що?
Ватний город. Який, який? Ватний. Ватне місто. Супер. Ні, красний город. Красний город. У нас і російська російська. А звідки ти такий українець? Є і останеться. Звідки? Я з України. А звідки саме? Я з Білгород-Дністровського району. І що? Сережа, це ж освобождення всієї України, а де ж вас бажають? Наш український город. Ви чого проти нас? Я не проти, я ходжу, знімаю те, що тут відбувається. З чого ви взяли, що я проти? Та пусть снимают, ради Бога. Ради Бога, хай снимают. Одесса, вставай, Бандеру прогоняй. Одесса, вставай, Бандеру прогоняй. Одесса, вставай, Бандеру прогоняй. Вона просто б'ється в екстазі. Ну зараз я спробую. Спробую зараз здалеку показати, як це все виглядає, щоб у вас було краще розуміння про масштаби того, що тут є. От виглядає це ось так. Російська Федерація сьогодні задіяла, як ми бачимо, не таку вже велику кількість ресурсів для проведення пропагандистської акції «Путін хуйло». От, і виглядає це дуже жалюгідно. І я переконаний, що з часом і український парламент, а ми йому в цьому можемо допомогти, прийме відповідні нормативно-правові акти для врегулювання отаких от ватних заходів. І українське суспільство надасть свою оцінку тому, що у нас відбувається. Я перепрошую, можна ще раз? Бездельникам привіт, робота тобі. Доброго дня, доброго дня. А чому ви не на роботі? Сьогодні робочий день. А я заработав пенсію сьогодні. Я теж отримую пенсію. 949 гривень пенсія. У мене 1300. Я хочу, щоб пенсії в цій країні були вищими. Я хочу, щоб в нас зникла корупція, я хочу, щоб в нас змінились політичні еліти. І щоб Україна стала дійсно українською. Будете платити налог з вашої роботи, плачу, плачу податки, повірте. Повірте, я плачу податки, я працевлаштований. А я сьогодні вихідний. За 30 середньо. От якось так. Люди мислять категорією проросійських лозунгів, і все. Господи, хтось сюди ще дітей привів. Ні, не можу. Бо ви з репортера. Ну, це Ківалівський телеканал. Я зараз в прямому ефірі. О, музикальна пауза. Не заважайте співати людям. Люди співають тихенько. Забрали медработников и раненых, которые могли быть. Еще она рассказывала, когда их искала медработников, там раненых, немцы сами не смотрели, они позвали татар, и татары расстреляли всех, каких не будет медработников.
День Победы! День Победы! И нам... Не смыкала наша Родина очей. Не предполагаю, что это этот день мы приближали, как могли. Это день победы. Порох на тропах. Это праздник. И сильною наши страх. Это радость. За слезами на глазах. Еще и корреспонденты какие-то, да? Ну, старый знакомый с Куликового поля. Почалась кричалка. Проукраїнські активісти прокричали «Слава Україні!» і ватом збунтувалась. А розкажіть, хто такі бандерівські біси, бо я не знаю. Хто, хто? Це вбиває свій народ во время війни. Ви зараз в прямому ефірі, ви можете розказати людям. Поліцаями служили, вбиває свій, вбивали свій народ. А зараз, зараз це хто такі? Правий сектор зараз вбиває. Нас били, вбивали, нас били. А мальчиків розпинали? В трусиках. В трусиках розпинали. Ой, ужас, ужас. Жах. Тут запитують, чи хочуть русські війни. Я можу сказати, що однозначно так. Окупувавши наші території, Крим, частину Донбасу, тому висновок – русські війни хочуть. Боже, який артхаус. Чесно, друзі, я не пошановувач артхаусу, але от зараз саме він і відбувається, це якийсь просто сюрреалізм. Хочуть ли русські війни? Риторичне питання. Тихо, менше агресії. Так, я там побачив цікаву жіночку, якої зараз треба поцікавитись дечим. Скажіть, будь ласка, хто це зображений у вас на іконах? Це цар Муцький, цар, тоді була єдина Руська, царьом. Так це була Російська імперія, а не Русь. Київська Русь. Київська Русь була до 1348 року. Добре, добре. А скажіть тоді, скажіть, ви в прямому ефірі зараз. А як це стосується дати визволення Одеси від нацистів 10 квітня? Ми нас вивалять обов'язково. Одесу вивалять, Русь вивалять. І ми обов'язково побіжимо. Росія, Україна, Білорусь. Єдина Русь. Ми за таке є Росія. Супер. Який? Русь. Ага, добре. Тут було русський. Тут всі
на русском. Ну, я б не сказав, що прямо полнон, дивіться, до сотні людей, більша частина СБУшники. Господи. Ви хочете щось сказати? Щось хотіли сказати і тікають. Можна ще раз на камеру повторити? А, пожалуйста, люди работают, поэтому их сегодня мало. И дороги перекрыли, люди дойти не могут. Что еще? Ужас. Це якісь фашисти зробили, я думаю. Да, фашисти. Фашисти перекрили. Фашисти перекрили. Там же не шли, такие, как ты. Одна палата, одна чувствуется палата. Там с тобой поговорят. Дивіться, ці чудові обличчя. От оце чудові жіночки. Не матюкайтесь в громадському місці, це порушення закону. Порушуєте закон. Не можна матюкатись в громадських місцях, це не культурно, є порушенням норм адміністративного кодексу. Руки приберіть. Приберіть руки. Руки прибрали, я сказав. Руки приберіть руки. Уйди отсюда. Уйди отсюда. От зараз. Я не порушую закон, прибери руки. Вони від мене. Виводь їх, за вас забіжали, виводь. Прибери руки! Ходьте, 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 ходьте назад. Ходьте, ходьте, назад. Маша! Маша! Где Маша? От тут щойно національна поліція застосувала до мене і до інших громадян фізичну силу. Один співробітник поліції мене забирав мобільний телефон. Я хотів наголосити, що я жодним чином не порушував українське законодавство. І проти мене співробітниками національної поліції було застосовано силу і зараз застосовується проти інших громадян. Ты что топчешься по могилам наших отцов? Гнида! Сюда! Сюда пошли! Мы бачимо, как полиция намагається когось вивести. Але поки не зрозуміло кого, судячи зі штовханини, це хтось з представників патріотичних організацій. Що ви робите? Чому ви штовхаєте людей? От оце відбувається сьогодні в незалежній Україні. Співробітники поліції грають на руку Російської Федерації, порушуючи українське законодавство, застосовуючи силу до громадян, які не порушували закон, і не реагуючи жодним чином на правопорушення представників Куликового поля антимайдану. Слава Україні, хлопці! От жіночка, яка
має проросійську позицію, вибиває в мене телефон, вибиває в мене телефон, кричить спасіба поліцейським, приберіть руки, приберіть, заспокойте їх, вони порушують закон зараз. Граждані, їх провоцирують. Я фашист, добре, зіхайль. Продажний фашист за деньги. Саме так. У тебе нет ні родини, ні совісті, ні родителі. Ти предав всіх своїх предків. А кого саме? Можете по іменам назвати? Кого саме? Своїх родителей ти предав. Добре, нехай буде так. Тобто ми бачимо, як вата дякує поліції. Я думаю, це найкраща оцінка того, що тільки що тут відбулося. От, я хотів би нагадати, що під час ведення прямого ефіру на мене було здійснено напад представниками антимайдану. У відповідь співробітники правоохоронних органів застосували силу до мене та до інших активістів. Один з співробітників поліції забирав в мене мобільний телефон. Я хочу, щоб все це було зафіксовано. І щоб країна побачила своїх героїв. От дивіться. Це національна поліція, це реформа крокує повним ходом. Бачите, мало не в ногу крокує. Що так обіцяла поліція? Що таке? Обіцянка, смотрите. На мене кинулась вата. Мене почали пакувати, бо я провоцирую. Розумієш, коли я просто знімаю. Я просто знімаю. Забрали копи в мене телефон. Ну і далі вже почалась сутичка. Без поняття, я не можу зрозуміти, кого там ведуть. Але когось ведуть, ведуть патріотичні. За що ви його затримуєте? Ведуй! Та ви по-русски не стесняйтесь! Давай! Чувак, страну работаете, блядь! Мене дуже сильне дежавю подій зими 14-го року. Дуже сильне! Значить, я відповідально хочу заявити, що я готовий свідчити в правоохоронних органах, в органи прокуратури за незаконне застосування сьогодні сили стосовно мене та інших представників патріотичних організацій, яких сьогодні було незаконно затримано. Також один співробітник поліції намагається здійснити в мене викрадення, відкрите заволодіння моїм майном, моїм мобільним телефоном, що може кваліфікуватись як пограбування. Внуки Януковича. Екстреміст заговорив про закон. Я забираю свої слова назад про те, що заходи безпеки сьогодні забезпечені належним чином. Напали тільки що на журналіста, як ми бачимо. Це перешкоджання веденню журналістської діяльності, що переслідується кримінальним кодексом. Второй, це ми чуємо, поліція командує пакувати в автомобіль другого. От, а вата в нас каже, що Крим російський, бандерівські єбеси, вони з Одеси. Пакують чомусь патріотів. От, це країна, де 3 роки тому був Майдан. Сиди, пожалуйста. Я не заважаю, приберіть руки. Коробку!
Господи Боже, мені дуже соромно за цю країну, правда? Дуже соромно. Це просто якийсь сюрреалізм. Вон ведуть хлопця. І ніхто не може пояснити, в чому суть правопорушень. І чи були вони взагалі наявні. Твоя нова поліція, реформа в дії, будь ласка. От, ВАТА дуже сильно підтримує дії співробітників поліції. От, зокрема, оцей чоловічок. Я бачу двох затриманих. Я бачу представника затриманої організації «Вуличний фронт», а другого хлопця я не встиг роздивитись. От, дивіться, ВАТА підтримує. Це, я ще раз повторю, це найкращий показник дій поліції на сьогодні. Ганьба вам! Я сподіваюся, що цей стрім подивляться тисячі людей по Україні і побачать, що таке реформа Аваківської нової поліції. Ось, реформа в дії. Я нагадаю, затримано було представника патріотичної організації. Фактично безпідставно. Перед цим була спроба затримання мене та викрадення в мене мобільного телефону. Поліція жодним чином не реагувала на антиукраїнські лозунги, на визнання Криму Російською Федерацією, на нецензурну лексику з боку проросійських громадян. Зате чудово відреагувала на їх напад на мене, намагавшись затримати чомусь саме мене, а не тих, хто на мене здійснював напад. Скажіть, як ви ставитесь до дій патрульної поліції? Як ви ставитесь до дій патрульної поліції? Нагло врєш. Тут хто-то кого-то я питаю, оскорбляв? Як ви ставитесь до дій патрульної поліції? Професіонально. Професійно. Тобто ви вітаєте дії патрульної поліції? Нікого супер. Питань більше нема. Не ударили. Так, скажіть, приберіть руки. Родом откуда? Руки приберіть. Білгород-Дністровський район, село Малога, Одеська область. Приберіть руки. Що ти в Одесі робиш? Я сказав, руки приберіть від мене. Що ти в Одесі робиш? А ти що робиш? Чого ти тут спокоїш? Я вам маю. Пошов нахуй це. ВАТА, блин. Быстро, что? Нахуй пошел, Питер. Смотри. Пока не получил по сраке. А ты что? Опусти телефон, мене в мене. В мене прямий ефір. Дві минути. Прямий ефір не можу. То мене хоч не знаю. Ну я пізніше. Підійду. Так за який хер, блин, нормально. На мене почали нападати. Ну я знімаю, я ж не маю. Вони швидше розійдуть. Друзі, я прошу тих, хто дивиться мою трансляцію зараз, не телефонувати мені на мобільний телефон, для того, щоб її не переривати. Це викликає певні технічні труднощі. От тут іще намагаються когось закрити. А це все того ж хлопчину і керівника організації «Вуличний фронт» Дем'яна Ганула. Вон, можемо їх бачити зараз. Пояснень поліція не надає жодних. Ти де, придурок? Що ти там робиш? Скажіть, будь ласка, підстава затримання яка з даних громадян? Закон. Ні, ну яке визначення за статтєю? В прес-центр НВС звертатись? Да. Дякую. Тут ще якась спроба сутички була щойно. От поліція вивезла двох затриманих тільки що.
Я не можу сказати про точну кількість, але орієнтовно це три людини. Три людини, з них два представника організації «Вуличний фронт». От, незрозуміло, правда, кого зараз вони захищають кільцем, бо там тільки співробітники поліції, як я бачу. Я перепрошую. Я перепрошую, а скажіть, як... Всім квартирі, 17 квартирі! А як? Спасіть нас! Господі. Спасіть, що? Все, питань нема. Нема питань. У нас електронні імпульси сильніші. Там якісь електронні імпульси. Які? Ну, це Одеса. Це Одеса, тому тут є такі люди. Нічого дивного. От, я хотів би побачити представника Національної поліції. Хорошо. Який би зміг мені відповісти, що тут відбулося. От я його сам шукаю. Вільно! Не розходимося, стоїмо! От, дивіться, так, щоб було добре видно колону. Іван Володимирович, дайте, будь ласка, коментар. Ми зараз в прямому ефірі, нас дивиться 500 людей. Що відбулося? Яка була підстава затримання громадян України? Тут працювали співробітники поліції згідно закону України про національну поліцію. Зараз там для подальшого розбирательства було затримання 6 осіб. Коли буде надана правова кваліфікація, вам буде дано коментар. За яких обставин затримано? Скільки людей затримано? За яких обставин? Поки що затримано 6 осіб. За яких обставин? За яких обставин ми ще не знаємо, працювали співробітники поліції. Так чому затримали? Для цього їх і доставили в райвідділ, щоб зараз вияснити ситуацію. Я можу сказати, що працівники діли згідно з законом України про національну поліцію. Все правильно ви робили? Так, ні. Вата кричить, що все правильно робили. От якось так. Якось так. Я думаю... Я перепрошую, я в прямому ефірі. Ну, ми теж друзі, я повернусь за декілька хвилин буквально.